Попри часткове відключення електроенергії, Дніпровське метро продовжує працювати. Потяги перевозять пасажирів, а під час повітряної тривоги підземка перетворюється на укриття. Про це розповів черговий по місту директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міськради Ігор Маковцев. Коли зникає електрика, у метрополітені може зупинитись рух поїздів. Але на такий випадок є чіткий алгоритм дій. Був прописаний чіткий протокол дій працівників і всіх служб метрополітену у разі такої ситуації. Тобто енергодиспетчер доповідає поїзному диспетчеру, поїзний диспетчер зв'язується з машиністом того поїзду, який зупинився в тунелі. Машиніст дає інструктаж тим пасажирам, які знаходяться в даному випадку у поїзді. І назначаються відповідальні особи, які виводять пішки до ближайшої станції по тунелю. Черговий по місту проінспектував і пункт незламності на Курчатова, 8. Там є все необхідне на випадок тривалого знеструмлення. Генератор, питна вода, чайник, розетки для підзарядки телефонів та гаджетів. Продовжується і робота тунельних споруд метрополітену. Аби процеси не зупинялись під час відключення електроенергії, встановили потужний генератор.